З дитинства любив книжки. З 1982 року займався їх плетінням та ремонтом. Потім працював на книжковому ринку. На початку 21-го століття відкрив власний магазин. Іван Іванович Хников, дядя Ваня, як сам себе називає, вже понад 40 років продає дніпрянам книжки. Більше 10 останніх у власному магазині в будинку обласної філармонії, який так і називається «Книги у дяді Вані». Коли був створився ринок, я з першого дня председатель книжного ринку. І до сих пор я председатель книжного общества «Дніпропетровський книголюб», який був создан 17-18 років тому, коли ринок почали переділювати, нам предложили вот это помещение, і ми зібралися 6 чоловік і працюємо, крутимося. Ну, тут, вот, смотрите, це лечебна психологія. Тут дитячі, тут поезія, тут детективи. Зараз у магазині, розповідає дядя Ваня, 150-200 тисяч книжок. Це, каже, десь 60-70 тонн. Є кімната повністю забита книжками, туди неможливо потрапити. Серед них списана література і книжки товаришів з ринку, які померли. Я покупаю, люди уїжджають, люди вмирають, я покупаю у людей книги, вот эти старые. У меня такое количество, что я могу много не брать. Мне просто жалко смотреть, как люди, не найдя, куда их сдать, сдают на макулатуру. У середньому за день до книгарні приходять 10 покупців, розповідає Іван Іванович. Досі є попит на спеціалізовану літературу, довідники з різних галузей. Каже, за ними до нього їдуть з різних куточків світу. В Голландію чоловік брав атласи. Старий совєтський, морський атлас і всякий. Я доставав йому, він приїжджав 3 рази. В Ізраїль був один раз, але він тот брав словарі. З 1 апреля касові апарати. Я просто уйду. Закон про запровадження касових апаратів для підприємців, за словами дяді Вані, зробить його книгарню повністю нерентабельною. Каже, 8 років тому магазин ще приносив прибуток. Зараз ні. Стоїмість книг таких 20-30 гривень. Ну, максимум 50. Єдиничні дорожі. А мої книги, для того, щоб оформити, согласно закону, треба на кожну книжку реєстр, кожну книгу внести в комп'ютер, на кожну книгу марочку наклеїти. І це така, якщо книжка стоїть 20 гривень, то там накладні розходи будуть ще 10. Смисла нету. Букініст говорить, друкована книга зараз проходить досить важкий етап, але дядя Ваня впевнений, найближчим часом книга повернеться. Зайшла красива дівчина. Коли ти читаєш цю фразу, у тебе в голові з'являється образ, що ти розумієш красотою. Коли ти читаєш, смотриш відео, ця фраза пролітає, вона навіть не задіває підкорки. Іван Іванович планує розпродавати старі книжки. Як працюватиме з квітня після нововведень, каже, не знає. Але запевняє, книги не полишить. Юлія Безбородько, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.